В Україні поки що тримається сонячна та суха погода. У вівторок, 18 жовтня, синоптики прогнозують підвищення температури повітря у більшості областей. На заході України буде тепло в межах плюс 15-20 градусів в день. У Львові, Івано-Франківську та Ужгороді температура повітря прогріється до плюс 21 градуса. Трохи холодніше буде на сході. Там температура повітря становитиме плюс 16-17 градусів. На півдні України, зокрема в Херсоні, Миколаєві та Одесі, повітря прогріється до плюс 18 градусів. На півночі також тепло – 18-20 градусів тепла. У Києві 18 жовтня температура повітря прогріється до плюс 20 градусів. Це найвищий показник за весь жовтень. Проте вже в середу очікується похолодання та опади.